Над однією з градирень Запорізької атомної електростанції, яка перебуває в руках російських окупантів, мешканці міста Нікополя 11 серпня ввечері помітили чорний дим і відблиски великої пожежі. Як повідомив голова Нікопольської РВА Євген Євтушенко, інцидент є провокацією росіян. За неофіційною інформацією голови Нікопольщини, отриманою від джерел з окупації, росіяни підпалили в градирні автомобільні шини у великій кількості. Цю інформацію також підтвердив президент України Володимир Зеленський та заявив, що показники щодо радіації в нормі. Росіяни традиційно розповідали казки про український обстріл станції. Уже вранці 12 серпня начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що пожежа на ЗАЕС припинилася, а рівень радіації не змінився.